а зараз тема важлива і актуальна. Зараз ми поспілкуємося про приписку громадян до призовних дільниць. І про це детальніше нам розповість Сергій Шахлевич, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу комплектування та призову Закарпатського обласного військового комісаріату. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, тема важлива, актуальна і щовесни ми знову і знову не втомлюємося говорити про це, тому що в першу чергу хочемо, щоб наше населення, так, а зокрема призовники, не боялись і не лякалися цих таких, можливо, незнайомих десь для них слів. Отже, що взагалі таке є ось ця приписка громадян до призовних дільниць і як вона відбувається? Згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, щороку протягом січня-березня приписуються до призовних дільниць хлопці, яким цього року виповняється 17 років. Тобто всі, тобто на момент приписки йому може бути і 16. Угу. Тобто січень і по березень включно. Яка процедура цієї приписки? Як призовник дізнається про те, що йому потрібно прийти в військкомат? Оповіщення здійснюється через сільські ради, через ЖЕКи, навчальні заклади. Як правило, це організовується через навчальні заклади, бо учнівську молодь – це якраз період, коли вони вчаться, легше все організувати через навчальні заклади. І з викладачами захисту вітчизни вони прибувають до військкомату і проходять медичний огляд спочатку, а потім здають певний перелік документів. А як це відбувається взагалі з переселенцями? Тобто люди, які покидають, так як зараз відбувається, тимчасово окуповані території і переїжджають в інший район. Тобто вони теж зобов'язані прийти і переписатися. Так само зараз внесені зміни в законодавство, яким дозволяється, коли вони стоять на тимчасовий облік десь тут, наприклад, за якимось місцем проживання, так само вони, в зв'язку з тим, що вони змінили місце своє перебування, то вони тоді по місцю перебування проходять приписку. Якщо людина не отримувала повідомлення і дійсно не знає, що їй потрібно було прийти, можливий такий варіант? Можливий, але це така, ну, вся молодь вчиться, всі в школах. Ну, не, зараз, в зв'язку з тим, що це організовується через школи, навчальні заклади, то, ну, майже неможливо про це не знати абсолютно. Ті ж самі ж вчителі ще до настання їх 17-ліття, вони ж проводять заняття з захисту вітчизни. Ну так. І вони, звичайно, всі ці роки попередньо про це їм наголошують, про необхідність в майбутньому пройти приписку. Тобто той, хто каже, що не знає і не чув, то, швидш за все, він просто махлює. Трішечки лукавить. Навіщо взагалі ця приписка громадян? Яка її функція? Це загальнодержавна система обліку, яка необхідна для того, щоб мати перелік громадян, які підлягають в майбутньому, можуть бути в майбутньому підлягати приписці, призову. Ну, а також серед цієї категорії потім вибираються і на контрактну службу. Угу. Які основні такі міфи зараз існують, які нам варто все ж таки розвіяти, тому що дійсно люди не йдуть приписувати, тому що щось бояться. Чого вони бояться? Так, який, ну, головний цей страх їхній? Я не знаю, їхній? Звичайно, звідки беруться така інформація, але так, є багато батьків, наприклад, бояться, що дитину після приписки прямо там на призовній дільниці в 17 років його заберуть в армію. Хочу сказати, що це просто фізично неможливо, тому що згідно того ж самого закону призиваються на строкову службу люди, яким є 18 років повних, а згідно указу президента відправка до армії відбувається тільки з 20 років. Тому це просто фізично неможливо його призвати. А якщо ви десь 3 роки його там протримаєте? Це ми не можемо утримувати нікого насильно. Це протизаконно. І плюс, чого бояться, бо думаю, що заберуть в армію, але тим самим вони собі шкодять. Чому? Зараз, наприклад, актуальне питання в зв'язку з ситуацією в державі, всі навчальні заклади, коли приймають вищі навчальні заклади, коли приймають вже майбутніх абітурієнтів, перше, що вони питають, це приписне посвідчення. А
без проходження приписки його неможливо отримати. Тобто все одно, так чи інак, а молодику доведеться туди прийти? Так. Бувають такі варіанти, що дійсно людини немає в країні, або дійсно не отримувала вона сповіщення. Чи може це хтось зробити замість неї, або хоча б принести якусь, справку, довідку, що людини нема на місці, вона не може з'явитися через певні обставини? Ті самі вчителі захисту вітчизни, або в сільських радах є начальники військово-облікових столів, вони за дорученням призовника чи його батьків можуть принести довідку, якийсь документ про те, що він офіційно відсутній там протягом певного часу, і законом не забороняється йому пройти, коли він після березня вже пройти до приписку, так звану. Тобто закінчити свою приписку протягом року. А скільки взагалі часу, до якого часу мають встигнути призовники зробити ось цю приписку? Січень-березень. Тобто, протягом січня, лютого-березня йде приписка. Вже це останній місяць? Так, ми вже на фінішному етапі. Чи є якісь штрафні санкції тим, хто дійсно ігнорує це питання і надалі? Передбачені згідно 210 статті Кодексу про адміністративне правопорушення штраф. За повторне вчинення він ще подвоюється, цей штраф. Так що... Тобто, чим далі ти будеш затягувати цей момент, тим гірше тобі буде. Ми говорили про вступну кампанію, про те, взагалі, що при вступі в університет ти зобов'язаний дати приписне. Ось як воно відбувається, якщо все ж таки людина не обов'язково переселенця, але покидає територію, переїжджає в інше місто, для прикладу, до Києва, хоче там навчатися, але він це робить, коли? Вже після березня вступна кампанія відбувається, і він не приписався цього. То чи діє посвідчення саме із місця прописки? Дійсно, на всій території України. Єдине, що в ньому стає відмітка, де він стоїть на обліку. Тому перед тим, як вибути, знаючи, що він їде на навчання в інше місце, він приходить у військкомат, пише заяву. Тобто це не обов'язково січень-березень, це може бути будь-який період? Після приписки, в будь-який час він приходить у військкомат, показує своє вже приписне посвідчення, йому ставить відмітку, що він там знявся з обліку, приїжджає на нове місце, там знаходить військкомат найближчий до його навчального закладу, там стає на облік, йому ставить відмітку, що він будь-яка особа, яка вибула за межі проживання більше ніж на 3 місяці, зобов'язана зніматися і ставати по новому місцю на облік. Отже, є хлопці, які всіляко хочуть уникнути зустрічі з військкоматом, а є ті, кого навпаки військова служба, ось вона подобається їм, вони хочуть цим займатися. Зокрема, це військові, які підписують контракти, тобто служать на контрактній основі. Чи багато зараз таких і чи популярна зараз контрактна основа? Вона набирає, я б сказав, популярності, просто, може, наша трішечки недороботочка в цьому, що ми, може, мало це популяризуємо, цю вид служби. Хоча він зараз, після останніх змін, стає все кращим. Забезпечення покращується, і грошове зараз збільшено з цього року, і додаткові виплати є, і по харчуванню йде збільшення і якості, і кількості. Тобто зараз навчальні центри, наприклад, перейшли на нову систему харчування, де навіть строковці, ті, хто на строкову службу, у столові вибирають, наприклад, собі зранку каву пити або чай, банани або апельсини. Тобто є різні навіть на вибір страви. Отож, армія також видозмінюється. Так. А хто ж може стати ось цим контрактним військовим? Які умови для людини, яка бажає піти на контрактну службу? Основні – це вік від 18 років, стан здоров'я, який дозволяє йому проходити військову службу. Нема тут судимостей, до речі. А якісь навики має мати людина? Чи якщо ви вона всьому не навчите? Має, якщо вона не має якихось, то армія його навчить. Є для цього спеціалізовані навчальні центри, які підготують на будь-яку спеціальність. Є дуже великий спектр спеціальностей для як звичайні стрільці, так і для роботи з технікою, яка потребує вивчення, там системи якісь зв'язку, чи комп'ютеризовані якісь системи, артилерійські системи.
багато є різних спеціальностей. Тобто спектр дуже широкий, насправді. Я думаю, що знайдеться будь-якій людині за його вподобаннями спеціальність. Зараз дуже популярно бути айтішниками, працювати саме в айті-сфері. Наскільки насправді потрібні такі люди на військовій строковій службі? Ну, в армії зараз йде модернізація, автоматизація багатьох процесів, той самий облік зараз у військкоматах переходить на нові технології. Є комп'ютерний облік і зараз, але він був ще, так би мовити, більш такий застарілий. Зараз переходить на нові вже на основі мережевих технологій. В таких сфері, звичайно, треба спеціалісти. На який термін підписується контракт? Базовий контракт на 3 роки. Базовий контракт на 3 роки. Хоча для тих, хто проходив службу за мобілізацією і був демобілізований після служби, він може підписувати і на 5 років навіть. Угу. Тобто строки різні бувають. Є різні. Чи є якісь обмеження щодо того, якщо людина знову бажає продовжити свій контракт, чи є якісь обов'язкові перерви, канікули, які потрібно робити між службами, чи такого не існує? Такого не існує. Одразу після, коли закінчується термін контракту, ще коли він служить, його питають, чи він чи хоче, бажає продовжити. Чи він бажає. Угу. Він додатково там проходить медичний огляд, щоб пересвідчитися, ну, і для себе, і так, для військово-лікарської комісії. І далі продовжує контракти. І так можна до 60 років. Ого! А які ще є види несення служби? Ми говорили за кадром про те, що є ще заочне таке, така можливість. Тобто не знаходиться фізично, але як воно взагалі відбувається? Може, ви маєте на службу у резерві? Так. Угу. Ну, це окрема тема. Це дуже потребує, так би мовити, ширшого висвітлення. Знаєш, але якщо коротко, то це ще один варіант служби. Строково, контракт, і ще є військова служба у резерві за контрактом, яка теж має багато переваг. Ти знаєш, я вважаю, що доцільніше, щоб ми ще раз зустрілись і детальніше про це розповіли, тому що дійсно всі наші якісь ілюзії і страхи беруться просто від того, що ми багато чого просто не знаємо. Так. Отож, давайте детальніше розберемося із цим видом служби також. А сьогодні ми спілкувалися про приписку громадян до призовних дільниць, а також про контрактну службу ще згадали в кінці нашої бесіди. Ми дякуємо нашому гостю, це Сергій Шахлевич, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу комплектування та призову Закарпатського обласного військового комісаріату. Дякуємо, що розповідаєте, що не лякаєте, а кажете так, як є. Ну, а вам, юнаки, що можу сказати? Не бійтеся, адже ви мужчини. Ну що, ви боїтеся у військомат прийти? Нічого страшного з вами там не станеться, повірте. І ви, матусі, також не переживайте. А якщо вже так боїтеся за свою дитину, то ну підіть з ним. Хоча, звичайно, це соромно з хлопцем. 17 років. Це не серйозно. Ну, а продовжуючи наш ефір, все ж таки хочу продовжити тему розвитку навичок і взагалі самореалізації. І наші колеги з новин. Ось бачите, хочу новини, що хочу про них постійно говорити. Наші колеги з Житомира підготували для нас сюжет, який називається «Вчимось вдома». Що саме вони для нас приготували, дивимось далі.